щодо податкової міліції. Я окремо хочу відзначити першого заступника Сергія Білана, який разом з головою Державної фіскальної служби буквально за перший місяць своєї роботи зміг зупинити незаконне відшкодування податку на додану вартість на суму майже 10 мільярдів гривень. Вдумайтесь. 10 мільярдів. Він мене інформував про те, як це працює. Сидять офіси під прикриттям податківців, прокурорів і СБУшників, де сидять десятки комп'ютерів. І найняті люди в автоматичному режимі намагаються внести незаконні податкові декларації до єдиної системи для того, щоб відшкодувати податок на додану вартість. Це завжди так працювало. Вносять фіктивний податковий кредит, а потім ці десятки мільярдів змиваються з державного бюджету. І перші кроки нового керівництва Державної фіскальної служби дали можливість нам вже зараз зберегти в державній казні мільярди гривень. Але знаючи, як ця система працює, поки що перший місяць вони налякалися, потім пристосуються, а потім знову будуть робити те, що робили. Саме тому завдання для податкової міліції, для Державної фіскальної служби – запровадження електронного адміністрування податку на додану вартість. Усвідомлюючи всю критику, яка буде з цього питання, тому що ця критика буде проплачена тими, хто відмивають гроші, хто відмиває ПДВ, хто тримає надалі конвертаційні центри і хто грабує мільярди гривень з державного бюджету. Є частина об'єктивної проблеми, з якими зіткнеться бізнес. Я це також приймаю. Тому що будь-яка новація, будь-яка реформа, тим більше реформа в системі адміністрування ПДВ може потягнути частково відволікання оборотних коштів підприємців. Я прошу підприємців поставитись з розумінням. Якщо ми запроваджуємо нову систему адміністрування ПДВ, то це означає, що ми так само паралельно запроваджуємо нову систему відшкодування ПДВ. Держава винна мільярди гривень суб'єктам підприємницької діяльності, починаючи з металургії і енергетики і закінчуючи малим і середнім бізнесом. І це є неприпустимим, тому що ці люди працюють, ці люди вивозять на експорт продукцію і завозять долари в країну, які дуже потрібні. І ми повинні ставитись до них на рівних і справедливих умовах. У минулому році ми прийняли законодавство, яке передбачає вперше в історії країни публічну звітність щодо відшкодування податку на додану вартість. Зараз можна зайти на сайт Державного казначейства і побачити всі компанії, яким відшкодовується податок на додану вартість. Пропоную вам, пане голово, ще до цієї інформації додати, що всі компанії базові, кому ми винні податок на додану вартість. Відшкодування ПДВ повинно бути прозоре і зрозуміле, як в автоматі, так і в так званому ручному режимі.